Друзі, вітаю. Ми продовжуємо наш ефір. Дякую за те, що ви залишаєтеся з нами. Залишайтеся надалі, попереду багато цікавого та актуального. І нагадаю, що впродовж цієї години з вами працюю я, Анастасія Наріцина. Ну і розпочинаю я з того, що закінчували попередню ефірну годину ми розмовою із жінкою, яка нині перебуває на лівобережжі Херсонщини, в окупації, і вона телефоном нам розповіла про всі ті жахи, які роблять окупанти зараз на нашій території. Вона розповіла про людей мертвих, які не врятувалися, яких не врятувала Російська Федерація, які дійсно їх там досить багато, і окупанти це роблять навмисно. Вони роблять цей геноцид українського народу лише за те, що вони хочуть бути з Україною. Тому надзвичайно важливо поширювати цю інформацію, аби світ знав про ті масові злочини, які відбуваються на наших територіях, тому що ніякої реакції ні від ООН, ні від Міжнародного Червоного Хреста ми так, по суті, і не дочекалися. Так? Вони прямо не засуджують Російську Федерацію, не говорять, що це вони підірвали Каховську ГЕС. Але тут очевидно, що це було зроблено навмисно. Що це було зроблено для того, аби, по-перше, зупинити контрнаступ Збройних сил України, а по-друге, аби не дати людям залишитися з Україною. Нехай вони загинуть. Ось так вони, мабуть, думали, і тому їх і продовжували, і продовжують вбивати. Вони розстрілюють евакуаційні маршрути, вони не дають можливості евакуюватися, вони забирають човни місцевих, які намагаються рятувати своїх сусідів, своїх знайомих. Але ми повинні з вами знати, що ми дійсно воюємо з вбивцями, з терористами, з людьми, які прийшли знищувати нашу землю і знищувати нашу державу повністю, з лиця землі. Вони хочуть знищити українців, вони хочуть взагалі знищити Україну як державу, щоб такої не існувало. І їм зараз неважливо, на яких територіях вони є, типу, що там якісь 4 та області, вони говорять, записані в їхній конституції, їм начхати на ті 4 області, їм начхати взагалі на те, що там відбувається. Вони зараз будуть робити все, аби просто ця земля, як кажуть, доставайся ти нікому. Ну, тобто, бо вони собі не можуть пробачити, що українці не хочуть бути з Росією, що ми не такі, як вони, що ми їх не чекали, ми їх не запрошували, і ми боремося з ними і продовжуємо боротися. Тому я закликаю кожного і кожну з вас допомагати Збройним силам України, долучатися до зборів, тому що зараз триває дуже важлива і важка боротьба на фронті. Контрнаступ Збройних сил України також. І кожна ваша гривня, вона може допомогти чи то зробити бавовну на тимчасово окупованих територіях, чи на території Російської Федерації, чи то допомогти доставити дрони нашим військовим, очі, тепловізори, все-все, що їм потрібно нині на фронті. Зараз ви бачите QR-код на своїх екранах, долучайтеся до збору. Зокрема, дуже важливо, аби наші хлопці мали змогу завдавати шкоди окупантам, просто їх знищувати на нашій землі, аби вони більше ніколи сюди не повернулися. Ну і крім того, сьогодні там, на тій так званій Росії, святкують День Росії. Як я з вами сказала, ми маємо зробити, щоб він був останнім. І ось стало відомо, що Путін нагородив одного військового, вагнерівця. Нагородив його званням Герой Росії. І що цікаво, організація «Гулагунет» повідомляє, що цей вагнерівець відомий тим, що він, ну, вибачте, зараз будуть такі жорсткі слова, що він відрізав руки, відрізав голови сирійцям, а також його підозрюють у тому, що він причетний до обезголовлення нашого українського військового. І в цей час Путін його нагороджує Героєм Росії. Ось такі герої там, ось такі люди, не люди, їх не можна називати людьми. Вони вбивці. І весь світ має знати, що вони дійсно такими і є, що ось такими людьми ми воюємо. Так? Ми намагаємося дотримуватися і дотримуємося усіх міжнародних правил, конвенцій, беремо їх в полон тут, годуємо, даємо роботу, потім вони обмінюються.
А вони просто знищують наших людей. Вони знищують не лише військових, вони знищують все на своєму шляху. В тому числі і місцеве населення, яке нині ось там на Херсонщині потерпає від тієї жахливої трагедії, яку вони вчинили з Каховською дамбою. Туди вже всі навідалися, не знаю, ну, Путін не навідався тільки, щоб показати, що він начебто з народом. Не навідався і не планує, бо йому взагалі начхати. Але от пропагандисти російські, навіть білоруські вже туди приїхали, аби показати, що начебто ми рятуємо людей. І ось приперся туди божевільний білоруський пропагандист Григорій Азарьонок на нашу українську територію приїхав і почав розповідати про те, що там начебто все нормально. Послухайте. Никаких панических настроений здесь нет. Кстати, и местные жители тоже прекрасно отдают себе отчет, спросили, ну а что вот говорят соседи и так далее по поводу того, кто все-таки устроил это бедствие, взорвал дамбу. Ответ, говорят, однозначный. Зеленские, американцы, в общем, та страна. Поэтому спасибо вам большое. Держимся, работаем, освещаем. Ну і обов'язково до зустрічі в ефірі Соловйов Лайв. От як у нього просто язик повертається таке говорити, коли там дійсно, вибачте, трупи плавають в цій воді, по якій він зараз плив на цьому човну. І він говорить, без паніки, все нормально, у нас все нормально. Ще один такий виходив минулого тижня, всім відомий колаборант, гауляйтер Сальдо. Також стоїть сам по коліна у воді і говорить, все хорошо, у нас все працює, у нас все нормально. Вони знищують наших людей і намагаються приховати це ось такими відео, ось такою пропагандою. І тому я ще раз закликаю вас поширювати правду, поширювати і розповідати про той геноцид, який вони роблять там зараз на Херсонщині. Вони просто знищують людей. Тому це надважливо розповсюджувати цю інформацію. Ну, а з приводу загалом того, що відбувається і на російській території, так званій Росії, ще так званій, тому що наші мрії до її руйнації стають, ймовірніше, реальністю, бо російський добровольчий корпус, Легіон Свобода Росії, вони, як ми з вами вже знаємо, перебувають на території Російської Федерації, борються з путінським режимом, успіхи є, в деяких населених пунктах їм їх вдалося захопити. І після цієї історії з Білгородщиною тепер почали боятися нападу на інші території Російської Федерації, а зокрема бояться нападу з Естонії і Латвії на Псковщину. І от у Псковській області там почали замислюватися про відбиття начебто якоїсь атаки з боку Естонії навіть та Латвії, з якими межує регіон. І вони заявили про початок формування місцевої територіальної оборони. Ну, звісно, що у них раніше таких і слів не було, все з України копіюють. І вони сказали, що вони взяли за зразок історію з Білгородщиною. І от кажуть, що їм вийшло добровольцям російським легко взяти підконтрольні території, тому вони намагаються зробити так, щоб з Псковщиною так не вийшло, щоб у них там начебто все було під контролем. Я пропоную послухати, що говорить місцевий губернатор, ну а далі обговоримо. Зараз наша задача – зробити все, щоб Псковська область була готова к любому розвитку подій. В этой части по максимуму используем опыт Белгородчины. Мы давно его внимательно изучаем. В ближайшее время проведем все необходимые организационные работы по формированию оперативных отрядов, содействию обороне и безопасности. Они будут действовать во всех муниципалитетах и в первую очередь в приграничных районах. Их главной задачей станет содействие силовым структурам в случае возможных чрезвычайных ситуаций. Речь идет о тушении пожаров, ликвидации последствий ЧС, помощи в патрулировании важных объектов. Как минимум, это даст нам дополнительные возможности в части реагирования на сложные ситуации и информирования из первых уст. Сподіваюсь.
сподіваюся, вони готують таку ж оборону, як на Білгородщині, да? Коли там, як вони також говорили, що наш кордон під замком, що там і муха не пролетить. Ну, але ми побачили, що відбулося. Ну, а зараз і по інших територіях РФ стає тривожніше, як я вже сказала. Наші мрії про розпад цієї держави, вони вже наближаються до реальності. Але на російських пропагандистських ток-шоу продовжують говорити про розподіл України. Вони от вірять, що начебто це не Російська Федерація буде розпадатися, а наша держава. І кажуть, що Польща, Литва, вони вже начебто претендують на якісь наші території, але про це їм треба буде домовлятися з Російською Федерацією. І при тому, зараз дуже важливо, аби ви почули цей фрагмент, що вони кажуть, на чому ж закінчиться їхня так звана спецоперація. Есть еще один вариант. А если это при условии, если рассматривать Украину как сохранившееся государство? Да. Пусть маленькое, но сохранившееся государство. Почему маленькое? Если, если мы говорим о Львове. Допустим, Львов, Ивано-Франковск, Тернополь но и так далее. Насколько я понимаю, что и здесь у нас тоже нет понимания, так как она должна выглядеть. Вот то ли она будет выглядеть так, как она это выглядит. Это мы рассматриваем. То ли она будет где-то маленькая, а не Тернополь. С точки зрения того, что в итоге проведения специальной военной операции, предположим, мы находим где-то компромисс, и вот там дошли до Львова или до вот этих трех там пяти областей, и все. И да, остановились. И они враждебно к нам настроены. Угу. Это при условии, если они останутся суверенными и независимыми. А если они войдут в состав Польши? Эти территории. Насколько я понял, а если они войдут в состав Польши? Нет, на правах. Вы уверены, что мы правильно тему обсуждаем? Это мы будем решать на самом деле. Вот я о чем говорю. А не они там вдруг захотят куда-то там. Я как раз о чем говорю. Да. Вы думаете, случайно забрасывается мяч о возможности введения польских войск на территорию России? Когда это возможно? Это будет возможно только при одном условии. Если будет договоренность о разделе Украины. Просто украинцам об этом никто не говорит. Понятно. Что если, опять же, будет вопрос решаться без Украины. Если вопрос будет о разделе Украины, решается очень много вопросов. Мы имеем там агрессивно настроенную к нам очень огромное количество людей. Что с ними делать? Ты же их в тюрьму не посадишь, ты их не убьешь. Им нужно дать коридор возможности, чтобы они туда ушли. Пусть уходят, хотят жить в Европе, пусть идут в Европу. А можна дати коридор возможності з цим пропагандистам до пекла? Ну, тому що вони таку маячню говорять, в яку самі ж не вірять, тому що бачать, що у них відбувається, що дійсно буде далі відбуватися з Російською Федерацією. Але вони щось там розмріялися, так, про Львівщину, про Тернопільщину, але говорять, що ні, нехай ці території залишаться Польщі, а ми зупинимося в Києві. Ну, ми вже побачили, як зупинилися одного разу в Києві. Ну, і, до речі, ще про ось цей так званий День Росії. Ми зараз поговоримо із нашим гостем. Володимир Фесенко, політолог, з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас! Тут Медведєв знову розмріявся про захоплення Києва і ось у так званий День Росії, який сьогодні вони там святкують. Опублікував фото Майдану Незалежності, на якому домалював російський Аквафреш і написав, що Майдан Незалежності – скоро площадь Росії. Однак от саме ідея, як ця ганчірка з'явиться у центрі нашої столиці, він не озвучив, бо, як я вже сказала, світ побачив, як вони взяли Київ за три дні. Але при тому ось такі дешеві спектаклі вони продовжують робити. А ось навіщо це Медведєву? Це людина, по суті, високого польоту в Росії. У нього є, ну, мають бути СММ-ники, технологи, але ні. Він у день їхнього свята публікує ось таку публікацію. Ну, так нема ж іншого, чим би можна було продемонструвати велич Росії, якихось досягнення, успіхи, ні на фронті, ні в внутрішньому розвитку. От що святкувати зараз? От він вигадав для себе. Треба розуміти, Медведєв грає роль клоуна. Придворного клоуна. За деякими даними, його пости редактують в Кремлі. І там обрали спеціальну стилістику, яка була раніше у Жириновського. От Жириновського немає, але дух його вирішили відродити в Медведєві. Ну, а Медведєв, він з одного запою переходить в інший.
І всерйоз його навіть не сприймають в Росії, сміються навіть в партії війни, на яку він працює. Ну, а як от до себе привертати увагу? Тому от для нього знайшли нішу, де він може себе проявляти, демонструвати себе. Тому це ніша фантазії, п'яних фантазій Медведєва, які пропагандистські редагують, видають в публічний інформаційний простір, але до реальності це не має жодного відношення. Просто для порівняння. Люди, які або воюють в Україні, як Пригожин, або знають Україну і українську ситуацію, причому одночасно вони ненавидять Україну, це Затулін. От, два різних персонажа. Обидва нещодавно визнали, по суті, провал так званої СВО. Пригожин навіть дифірамби пропів Україні, українським військам, Збройним силам України, взагалі Україні. І визнав, що жодна з цілей СВО не досягнута. Ну а Затулін, який ненавидить Україну, який ще з 90-х років працював на те, щоб від'єднувати Крим від України, він визнав навіть більше, що і після завершення так званої СВО нічого в Україні не поміняється. Не те, що там прапори в Києві чи там до Львова вони дійдуть, ні. Затулін визнав, влада в Україні не поміняється на таку, яка б сподобалася Росії. От вам більш тверезі оцінки. А від Медведєва, від запойного п'янчушки Медведєва, колишнього російського президента, якого зараз навіть в Росії не сприймають всерйоз, від нього тверезих оцінок чекати не варто. Ну, ось тут я якраз і хотіла запитати, а його що ще? Хтось сприймає серйозно і кому він взагалі тоді хоче це показати? Просто, аби про нього не забували, мабуть. Безумовно, да. Ну, по-перше, треба це демонструвати для Путіна. Там же йде внутрішнє змагання, такий кастинг, конкуренція за роль спадкоємця, наслідника, наступника. Правда, Медведєв давно вже не в фаворитах. Давно. І я думаю, що він сам це розуміє. Але все рівно, я думаю, що якась там надія вона зберігається у нього. Тому от треба про себе нагадувати. Потім він заграє з партією війни, заграє з силовим блоком. Але для них він теж. Думаєте, ну, силовики, генерали при погонах, неважливо, це військові чи ФСБшники. Хто такий для них Медведєв? Вони його всерйоз теж не сприймають. От пропагандистські використовувати Медведєва, да, це можна, чимось займається Кремль. А партія війни, у неї є зараз нові куміри, там той же самий Пригожин. Ну, Пригожин такий брутальний, такий справжній русський мужик, який там мат через слово і воює реально, на відміну від Медведєва, який, до речі, на передову щось не з'являється на передовій. Ну, там от був нібито в Луганську, але все ж таки подалі. Після того, як по Луганську вдарили, щось там ніхто не бачив Медведєва після цього. Тому ні, Медведєв, да, він нагадує про себе, він намагається триматися хоча б в своєму нинішньому стані, але він вибув з кола реальних впливових політичних фігур. От дійсно тільки от виконує роль нового Жириновського і не більше. На Росії набирає обертів Жабогадюкін через нововведення Міністерства оборони. Міністр так званої оборони Російської Федерації підписав наказ, який зобов'язує добровольців із добровольчих підрозділів до 1 липня підписати контракт із Міністерством оборони. Пригожин вже на крок Шойгу відповів, сказав, що його найманці жодних контрактів підписувати не будуть. Але сьогодні з'явилося відео, що спецпідрозділ Кадирова Ахмат таки підписав цей контракт з Міноборони РФ, як того вимагає цей наказ. І тут, що цікаво, Пригожин вчора у своїй промові, у зверненні на цю ініціативу, він сказав, що зараз може щось таке трапитися, що нам не будуть давати зброю і боєприпаси. А чи дійсно зараз Міноборони скористується ось такою стратегією по відношенню до Вагнера, що не хочете підписувати, то й нехай, нам не треба, тоді у вас нічого не залишиться, нічого не буде?
Безумовно. Ну, зараз те, що от, ми бачимо, і от те, що було в вашому репортажі, це якраз прояви спроби Міноборони Росії перейти в наступ проти Пригожина. Знаєте, от як, скажу відверто, як приємно про це казати, особливо в день от цього російського свята, День Росії, да, що вони один проти одного переходять в наступ. От про Ахмат ви показали. Ахмат там підписує цей договір, цей контракт. В той же час наші бійці під Мар'їнкою б'ють цих ахматівців, кадировців. От вам, що б ви там не підписували, ви від цього не поміняєтесь. Але це робиться дійсно спеціально для того, щоб принизити Пригожина. І тому зараз такий пресінг. І не тільки в тому, що от, там, з ахматівцями, кадировцями підписують ці контракти, а Пригожином ні. Ну, Пригожин сам не хоче, він не хоче бути під Шойгу. Я скажу більше, зараз там і по інших напрямах це простежується. Наприклад, в Туві, це якраз регіон, ну, така особиста вотчина Шойгу, Тива. Там колишнім пригожинцям, от бійцям цього ЧВК «Вагнер», їм почали відмовляти в пільгах. Як ветеранам війни, нібито ті, хто бере участь в СВО в Росії, вони мають отримати всі пільги, соціальні пільги. А от пригожинцям почали відмовляти. Зараз, за російськими даними, відмовляють Пригожину в контрактах з Міністерством оборони. Я нагадаю, він за своєю колишньою професією, ну, у нього їх багато, але його називали повар Кремля. Він мав ексклюзивні контракти на постачання харчів, їжі для російських військ. Ну, а після того, як почалися у нього конфлікти з Шойгу, ну, от врешті-решт, що тієї кормушки годувальниці Пригожина позбавили. Так що от тут теж ми бачимо внутрішня війна. Зараз вони воюють між собою, поки що в такому латентному, прихованому вигляді, скоріше риторично, але рівень взаємної ненависті вже починає зашкалювати. Вони більше один одного ненавидять, ніж українців. Да. Ну, Україна для них дійсно там поле війни, там треба воювати за гроші або виконувати накази. Ну і поки Путін, да, вони будуть воювати, але вони вже готуються воювати один проти одного. І взагалі я вам скажу, от, нібито свята на Росії сьогодні, але якийсь не святковий у них настрій. І на фронті не все так гаразд, як їм хотілося б. Берлусконі пішов з життя, може за собою і Путіна покличе. Так що не святковий сьогодні настрій у росіян, попри зовнішню помпезність. А тут ще і Казахстан теж не святкує разом з Росією. Ну, у них там проблема, да, і вони день траура в цей день оголосили. І теж якось воно, мені здається, символічне. Да, там пожежі, внутрішні проблеми, але те, що вони оголосили це саме в День Росії, мені здається, теж достатньо символічне. От такі символічні парадокси в сучасній Росії, яка нібито святкує, а насправді, я думаю, все більше і більше поглинається в купу різноманітних проблем. Зате ми побачили, хто привітав Росію, так? Кім Чен Ын, Лукашенко, такі друзі Росії, союзники. І при тому, що Кім Чен Ын сказав, що ми будемо підтримувати Росію, тому що вона начебто тут бореться там за демократію, за державність, не пам'ятаю точних його слів. Але ж вони... Демократію, да, це цікаво чути від лідера Північної Кореї. Але ж при тому, ми знаємо, що начебто вони не постачають їм озброєння, чи просто приховано це роблять? Я думаю, що скоріше за все щось і постачають, але я думаю, що зараз у Північній Кореї, яка в воєнному стані, по суті, все своє життя. Я не думаю, що у них так багато озброєнь, що вони почнуть ділитися з Росією. Ну, Лукашенко віддав те, що можна було. Але Лукашенко і так сам воювати не хоче. Потім, за деякими навіть білоруськими даними, вони нібито мали плани
в грудні минулого року розпочати бойові дії проти України, але з'ясувалося, що, по-перше, білоруська армія не хоче воювати. Все ж таки у білорусів інше ставлення до українців, ніж у росіян. І потім, я думаю, що там особливо воювати нема чим. Да. Тому що все, що там можна було, віддали росіянам на війну в Україні. Але от дійсно, ці привітання від небагатьох друзів. От ми ж бачимо, як до нас приїжджає, от вчора був Трюдо, прем'єр-міністр Канади, перед цим, ну, майже кожен тиждень, а то і через день до нас приїжджають різні високоповажні міжнародні гості. Ми бачимо рівень підтримки нашої країни, навіть в умовах війни до Києва приїжджають. А до Москви особливо їхати ніхто не хоче. А якщо і приїжджає, то там виставляє купу умов, і Росії за це треба платити. І от те, що зараз найкращі друзі Росії, хто, ну, крім Лукашенка, який залежить від Кремля, а це Північна Корея і Іран. Навіть Китай певну міру дистанціюється. Вони хочуть, щоб Китай був другом, а Китай зберігає певну дистанцію. Да, вони хочуть використовувати Росію в протистоянні своєму протистоянні з Сполученими Штатами, але воювати за Росію вони не хочуть. До речі, теж от процитую Скабєєва, російська пропагандистка, на телеканалі «Росія 1», вона якось сумно сказала: «Дивлюся на Білгородщину і думаю, як тут не вистачає китайської армії». Зверніть увагу, не російської, китайської. На російську армію, я так розумію, що вони вже на Білгородщині не сподіваються. Да. А от китайської армії їм не вистачає. Проте сам Китай не поспішає воювати за Росію. Да. А Північна Корея, ну, вона далека. Я думаю, що от всі ці діфірамби Кім Чен Іна, вони насправді спрямовані на те, щоб теж виторгувати щось у Росії. Да, можливо, вони там таємно щось, їм якісь боєприпаси будуть продавати. Але їм потрібні гроші, їжа і так далі, тому що в Північній Кореї голод. От такі союзники у нинішній Росії. І між іншим, от всі ці нинішні провідні російські політики, вони вже в якості ідеалу майбутнього для Росії бачать саме Північну Корею, той самий Пригожин. Він же закликав в своєму великому інтерв'ю перетворити Росію на єдиний бойовий табір, щоб Росія стала новою Північною Кореєю. Я не думаю, що це сподобається багатьом росіянам, особливо враховуючи, що да, Корея там хизується своєю атомною бомбою, своїми ракетами, але в той же час там голод. Голод. Там, до речі, зараз епідемія самогубств. Люди просто не витримують, вони кінчають життям, тому що не можуть жити таким життям. От які ідеали і які друзі у сучасної Росії. Пане Володимире, я вам дуже дякую за включення. Спасибі за те, що ви знайшли час для нашого ефіру. Бажаю гарного і спокійного дня. І нагадаю, що Володимир Фесенко, політолог, був із нами на зв'язку. Ну і, друзі, додам з приводу ось цієї заяви маячні, яку малює у себе в телеграм-каналі Медведєв, то йому вже відповів секретар РНБО Олексій Данілов. І він закликав передати колишньому президенту РФ і Медведєву гамівну сорочку. Каже, що щоб той помріяв про російський Майдан Незалежності, і відповідно, що Майдан Незалежності скоро може бути, але на площі у Росії. Ну, якщо вони дійсно не будуть вгамовуватися, ну, в принципі, ми про Медведєва і так вже з вами все давно зрозуміли і знаємо, і ось щойно ми буквально поговорили із нашим гостем, хто він такий, для чого він це робить, але при тому ось таку маячню, ось цей маразм вони намагаються висвітлювати, і при тому це підтримують пропагандисти, тому що постійно посилаються на Медведєва і показують, подивіться, які в нього геніальні заяви. Ну і ще до цікавого, то це те, що ДБР передало Збройним силам України арештовані авто родичів Медведчука та Козака на 1 мільйон доларів. Працівники ДБР передали на потреби нашої армії 17 автомобілів, які арештували у родичів кума Путіна Медведчука, а також у його соратника Козака. Повідомляють про це у Державному бюро розслідувань. Кажуть, що передано 12 вантажівок, авто
автокран, мікроавтобус, фургон та два позашляховики. Вартість транспортних засобів складає понад 1 мільйон доларів. Ці транспортні засоби належали підприємству родичів Медведчука та Козака, причетних до фінансування російської агресії. Вони також є суб'єктами кримінального провадження щодо незаконного видобутку піску на двох кар'єрах у Львівській області. Ну і я нагадаю, що передували це за клопотаннями ДБР ще у квітні 22-го року. На ці автомобілі було накладено арешт у межах розслідування кримінального провадження за підозрою зловживання владою та порушення правил охорони або використання надр. Ну, хоч щось корисне, це ось те, що в них ось ці автівки тепер будуть служити на нашому фронті і для наших військових матимуть наші військові таку допомогу. Ну і, друзі, зараз до ситуації на фронті. З нами на зв'язку Ярослав Лисенко, боєць батальйону «Свобода» Нацгвардії України. Пане Ярославе, вітаю вас. Слава Україні! Героям слава, доброго дня! Була інформація від того про те, що наші захисники на Бахмутському напрямку пройшли на флангах від 250 до 700 метрів, посунувши ворога. Про це повідомляв речник Східного угруповання військ Сергій Череватий. І у вас хотілося б більш детальніше розповісти, запитати, точніше, про успіхи Збройних сил України. Про що ми можемо в загальному говорити? Ну, в загальному всі в очікуванні, не тільки наші хлопці, які вже готуються дуже давно і, в принципі, вже знаходяться на низькому старті, але і ворог готується до того, що ми дуже кріпко їм вдаримо по зубам, і вони думають, як би витримати цей удар і вже починати те робити, що вони вміють дуже гарно, це тікати. Тому зараз ті невеличкі успіхи, там 700 метрів, 1000 метрів, ну, якщо б це було, наприклад, десь у лютому місяці, коли ми ще були в Бахмуті, то це, звісно, величезний успіх, бо 50 метрів – це тактичні рухи вліво-вправо, там 100 метрів, але якщо вже кілометр-два, це значить ми відбили декілька позицій і просунулися, можливо, навіть заволоділи якимось населеним пунктом чи гарно обладнаним пунктом для оборони. На сьогоднішній момент ми переходимо на нашому напрямку від оборонних дій до наступальних, але я думаю і для нас, і для орків наступальні дії, якщо вони почнуться, то це буде така величезне звалення їхньої, ну, нібито міці, але ж ми розуміємо, що це таке, і це буде масове бігство. Це буде така ситуація, як в доміно, коли, ви знаєте, от показують, одне доміно рушить інше, воно більше, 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 воно посипеться, і весь фронт повинен посипатися. От саме до такого наступу ми готуємося і очікуємо його, тому зараз ми робимо свою роботу, оборонну роботу, стримуємо ворога трошки північніше Бахмуту, а ті хлопці, які ну, і вчилися, і тренувалися, бо це окрема все ж таки професія йти в наступ і тримати оборонні функції, виконувати оборонні функції. Ті хлопці, які вже готові наступати і дуже активно наступати на бронетранспортерах, робити марші, величезні прориви, 10, 15, 20 кілометрів, я думаю, теж вже очікують. І всі в очікуванні чогось грандіозного, пробачте за французький, грандіозного шухера. Тому готуємося, я думаю, день-два, можливо, тиждень, і ми все побачимо, почуємо, і ні в кого не буде сумнівів, чи це воно вже наступ, чи ще треба його почати. Та, цей день сьогодні говоримо про деокупацію наших населених пунктів. Сили оборони звільнили Благодатне, Макарівку, Новодарівку, Сторожеве. Будемо сподіватися, що ці темпи продовжаться, ми будемо ще більше називати ось наших міст та селищ. Але ось успіхи ваших побратимів з інших підрозділів, наскільки вони дають наснаги, впевненості у відбитті штурмів ворога і дійсно на майбутню нашу перемогу? Ну, ми дуже довго, повірте, особливо наш батальйон «Свобода» в складі НГУ дуже довго займалися стримуванням ворога. Особливо в минулому році, в квітні-травні місяці, коли заходили в Рубіжне. Ми вже дуже скучили за тими діями, які ми колись
проводили в Бучі, Ірпіні, в Гостомелі, на Прилуцькому напрямку в Чернігівській області. Ми хочемо теж піти в атаку, теж погнати ворога, тому не тільки для нас це величезна мотивація, ці звільнені декілька сіл, а я думаю, що і новини читає наш ворог, і вони вже пакують валізи, чи що вони там накрали, унітази збирають, пральні машини. Ну, все те, що вони люблять, все те, що затримує їхній блискавичний відхід, все те, що допоможе нам їх вбити ще до кордону з Російською Федерацією. А вагнерівців зараз же на фронті немає, вони їх таки вивели? На жаль, немає можливості роздивитися шеврони з наших квадрокоптерів, з мавіків. Може, вони там і є, але я думаю, так звана вагнерівця, ця банда, вже відійшла кудись на берег Азовського моря. Але я думаю, вони все ж таки думають про Крим, про Кримський міст. Ще хотів сказати, що для всіх, я думаю, якщо б так сталося, було б дуже гарно, щоб ми почули, що основний варіант відходу, я маю на увазі з Криму, Кримський міст вже не існує. Тоді, я думаю, вони вже будуть не тільки готувати валізи, а вже просто відверто тікати на свої поки що території. До речі, хотіла вас запитати ще з приводу вагнерівця, який вирішив доєднатися до лав російського добровольчого корпусу, так? Я не знаю, чи бачили ви це відео, де пропонували полоненим, яких вдалося взяти в полон, або повернутися до Росії, або доєднатися до РДК. І один із них сказав, що так, я не хочу повертатися в Росію. Як ви гадаєте, чи варто взагалі ось таким людям, які воювали проти українців, які вбивали українців, по суті, давати шанс на виправлення? Я не знаю, як давати чи не давати. Для мене було б дуже дивно взяти в свій підрозділ людину, яка вбивала моїх побратимів ще день-два тому, і призначити його кулеметником, щоб він вбивав. Ну, розумієте, тут же не тільки ми сприймаємо людину як натискача курка, щоб стріляти в когось. Ну, це і моральні якості. Взагалі світогляд, тобто вбивцю брати на наступний день в Корпус миру чи в Червоний Хрест, ну, для мене це нелогічно. Це є вбивця, він 2-3-5 разів подумав, чи йти вбивати, займався цим задоволенням чи ні, це інше питання, але він для мене вбивця, по-перше, по-друге, зрадник, бо він зрадив ті ідеї, з якими він йшов вбивати на Україну. Ну, понятно, погані ідеї, але все ж таки їх зрадив. Тому я вважаю, на мій погляд, йому не місце як і в наших підрозділах, так і не місце в російській, як ви сказали, визвольній армії, чи як вони там називаються, яка зараз працює на території України. Пане Ярославе, я вам дуже дякую за включення. Спасибі за ваш оптимізм і за роботу. Ми бажаємо вам успіху, бережіть себе. І нагадаю, Ярослав Лисенко, боєць батальйону «Свобода» Нацгвардії України, був із нами на зв'язку. А я, друзі, закликаю вас, щоб наш оптимізм, він також був присутнім, але при тому ми не забували включати нашу голову, так, дотримуватися інформаційної тиші і допомагати Збройним силам України. Це надважливо. Донатьте, передавайте свої мотиваційні якісь привітання. Це зараз дуже важливо для наших військових, для того, аби ще більше змотивувати на звільнення наших територій. Але я думаю, що от хто-хто, але вони точно вмотивовані дуже добре. Але і ми з вами також маємо допомогти їм будь-яким способом звільнити і наблизити нашу перемогу якнайшвидше. Я усім вам бажаю гарних новин. Далі ефір продовжать мої колеги. Ви не перемикайтеся, а я кажу до зустрічі.